Вона, знаєте, вона хоч і хрупка, вона хоч і ніжна, вона хоч і по масі, і по всьому, але вона так психологічно, в неї така сильна енергетика, що ви не розумієте, як вона може його знівелювати і зробити з нього, зробити, що хочеш. І дуже багато чоловіків не витримує, тікають. То мало що чекають, вони ще й на 10 років менше живуть. Жінка у нас на 12 років довше живе. Друге, бути однодумцями. Слово однодумцями, що би чоловік не сказав, треба тут же що? Я згодна. І тут же виконати. Оце правило треба взяти, щоб він почув, що вона... Розумієте, все, що сказав чоловік і взяв на себе відповідальність, жінка повинна не спорити. А знаєте, як сказати? Так, ти прав. Але я... Чуєте, от слово «ти прав», знаєте, для чого треба сказати, що ти прав? Для того, щоб він відчув себе... Обов'язково, що він переможець. І він чує. Якщо ти тікаєш, що ти не прав, а він відключився. І втратив ситуацію. І вже ушов. І ти лишилася у розбитого корита. І я не хочу принижити жінку. Але вона повинна знати, як правильно управляти цим чоловіком, для того, щоб зберегти цю сім'ю. Бо вона без нього все одно вже нещаслива. Щастя вже нема. Жіноче щастя – це коли є голова, коли є опора, є на кого опереться. А коли його нема, що це за щастя? Вже не ви то. Дуже за багатьма парами спостерігали. Скажіть, будь ласка, хто більш нещасний від того, що відбуваються ось ці розлучення? Я поки що беру сім'ї, в яких немає дітей. Хто більш нещасним виглядає, чоловік чи жінка? Я хочу сказати, відносно... Ні, я по-іншому дам відповідь на ваше питання. Що коли взяли 100 сімей щасливих, і запитали, хто у вас голова? Всіх 100 сімей, голова чоловік. Оце щастя. Це статистика. І де би я не був, ця статистика працює. Ще раз хочу сказати, вони туди щасливі. Це гармонія є. Вона є, вона діє і вона була. А все, що ми нове зараз придумали, як ви кажете, скільки треба по часу, щоб поспілкуватися, а потім, щоб створити сім'ю. Я кажу, ці речі, от поки 5 рівнів не пройдуть, знаєте, нейтральні стосунки, служіння, дружні стосунки, батьківські стосунки, іменно і до не дійдуть до подружніх стосунків, аж після цього можна будувати оці стосунки, той шлюб. Ми велику помилку, яку роблять зараз матері. От я хотів зараз вам озвучити. Я її ще не озвучив, але хочу вам сказати. Знаєте, як буває і конфліктна ситуація, і чому розлучення відбувається? Що мама каже доці, а мами в нас виховує. Знаєш, надійся, ні на кого ти не надійся, а надійся тільки на саму себе. Ви чуєте, куди є установка? А ще іноді я чула, кажуть, шукання такого, як твій батько. Ні, то, що батько, це інше. Я вам, слухайте, дивіться, яка це фраза, що ця фраза дає. Що коли вона вступає в шлюб, створена сім'я, і вона надіється на кого? На себе, вона хоче бути головою. О. І ви розумієте, що є переможець, є голова, є чоловік, і вона свої рішення приймає, бо мама її так навчила, і мама не розуміє, що вона руйнує сім'ю. Одним тільки оцим виразом, що надійся тільки на саму себе. А для чого це один до одного повинен приліпитися, і вона повинна бути одне ціле? Ви розумієте, дві половинки дається одне ціле. І тоді оце одне ціле, оце називається гармонія. І до кінця життя. Але воно важко це. Але ці речі, деякі ми, які маємо від свого життя, і вони думають, що тільки на себе. То що ми робимо? Мами, що ви робите? Бабулі, що ви робите? Ви руйнуєте ту зі сім'ї, думаєте, чому вона так і розпалася? Є дуже гарна українська мудрість. Люби як душу, але треси як грушу. Це стосовно дітей, коли ви говорили про покарання. Що все-таки дітям треба давати зрозуміти, що вони роблять щось неправильне. Як би ти їх не жалів, як би ти їх не любив, але їх треба ставити все-таки якось в якісь рамки і давати зрозуміти, що в сім'ї у кожного є свої обов'язки, у кожного є якісь... За що вони мають відповідати? Я скажу, що дітей треба вчити правильно, навіть просити пробачення. От елементарна річ. Я оце в школі, коли провожу уроки тверезості, я питаю, а ну як ви просите пробачення? А, вибачте, будь ласка, і все. О, стоп. Як це так? Оце і все.
Я кажу, ну, давайте зараз запишемо, як правильно будувати ці стосунки і як правильно просити пробачення. Бо тому, що коли навіть будуються стосунки, одно із них, що треба визнавати, бо ясно, ми помилки робимо. Ми всі, так сказати, грішні, і у нас, ми, так сказати, в полосочку, і у нас кожного є свої плюси і мінуси. Але ми стараємося, так сказати, своїх мінусів, ці шкідливі звички, поменше їх проявляти, і воно якось нівелірується і уходить. І я їх вчу. Перше правило, батьки, запишіть, і щоб знали і діти, і ви, і вчителі в першу чергу, бо треба вчити всім, і в школі, і в садику, і всюди треба вчити. Треба спочатку визнати свою провину. Я визнаю свою провину. Це перше. А якщо я не винна, і я впевнена в тому, що ні, робити тоді? Я визнавати провину? Ні, завжди в конфліктній ситуації хтось більше винен, а хтось більше винен, менше винен. Але завжди є дві сторони. Але в першу чергу я говорю про ту дитину, які батько бачить, що винна дитина. Коли не винна, це одна ситуація. Я зараз хоча б програємо ту правильну, хоча б одну із варіантів, як правильно себе вести. Я визнаю свою провину, що я запізнився на 5 хвилин в школу. Ну є реально, людина запізнилася, то нехай хоч визнає, що вона зробила. Друге, мені шкода, що я завдав вам біль. Емоцію проявити. І третє, вибачте мені, будь ласка. Тобто, коли людина ще визнає... Обняти, поцілувати, і батько і мама просто розстануть. Стоп. Ви знаєте, коли людина починає спочатку, включається розум, ти починаєш аналізувати, що ти визнаєш свою провину. У нас, коли вибачаються, вони не визнають свою провину. Вони на автопілоті це сказали і думали це, але вони дивляться, як батьки говорять один одному. Але це треба... І от коли ти говориш, я визнаю свою провину, потім ти кажеш, що мені шкода, що я завдав вам шкоду, то есть біль. І третє, коли ти вибачаєшся, ви знаєте, легко. Вибачення просити все-таки, знаєте кому? Жінці. Жінці легше. Жінка легко проситься, а чоловіку як переможцю важко. Але, знаєте, він є голова, і він визнавати свої помилки не так хоче, як голова. Він думає, що він самий праведний, але він теж робить помилки. Знаєте, в нашій сім'ї я була старшою дитиною. Так. А меншим від мене був мій брат. І якщо говорити про те, хто легше просив пробачення, то можу сказати, я іноді взагалі його не просила. Сьогодні, я думаю, мама слухає, вона почує. Мені було дуже важко попросити пробачення, особливо... Ні, я могла попросити пробачення, але коли я була... знала, що набідокурив мій брат, а я невинна, а мене наказують, я пробачення не просила. Ну, правильно ви робили, але тут питання, знаєте, яке? Легко то просить пробачення жінка, але самі, знаєте, що інтересно? Вибачити це проще. А як тепер вибачити йому за це, що він попросив тебе пробачення? Він то вже визнав свою провину. І дивіться, яка тут інтересна ситуація буває в житті між чоловіком і жінкою, і взагалі будь між ким. Виявляється, що жінці важче вибачити, чим попросити. Попросити вона легко просить. А от вибачити, вона вибачила нібито, а потім через рік... Вона згадає обов'язково. Обов'язково. А через два, тим більше. А через п'ять згадає все за 5 років. І тому чоловікові, коли, ви знаєте, чоловік не любив сім'ї, він хоче спокій. І якщо мама, жінка не в спокої, це громадянська війна. І він думає, як би запотушити, щоб якось, бо він хоче бути теж, бо від неї залежить стан в сім'ї. Розумієте? Це така, ну не хочеться, щоб вона розірвалася, ця бомбочка, і щоб вона потім, ураган був, ну скандали, сварки, кому це воно потрібне? Воно не цікаве. Але жінка не розуміє, що він то не любить, йому то не треба, ці всі речі. Що він повинен сказати? Мила, а що я ще таке не зробив, щоб тобі було добре? І от ти кажеш, що я ще не зробив, щоб... Вона каже тільки, все, вона тухне, все, емоція впала, вже та емоції немає. І вона забула, що він зробив. Ні, але коли вона скаже, ні, деколи вони, знаєте, яку помилку робили? Милий. Хтось каже, мила, а що я такого погано зробив? Коли ти сказав, що ти таке погане зробив, що ти так себе ведеш, то вона тобі згадає отой весь період. Ви почули? Бо вона все згадає. Ти і то. Ви розумієте? Треба правильно навіть просити її. Якщо відчуваєте, що в неї зараз ось емоції, може, а їй треба. А знаєте, коли їй треба? Вона відчуває, коли вона піднімає цей весь шум. Коли чоловік перестає на неї увагу звертати.
А увагу треба обов'язково звертати. Постійно компліменти повинна давати, обов'язково квіти повинна давати, подарки повинна давати. Повинен давати, любити і говорити, що саме інтересно, мінімум три рази дотиків. Обнять хоча б, ідеш, не йдеш, а ти її обніми, щоб вона відчула, що є підтримка. От вона відчуває. А коли ти пішов, не обняв, не дав дотики ніяких, не зробив, оце все вона, а вона емоція, їй треба дати оцю підтримку емоційну. Оці всі речі, вроді ти, а ми боїмося навіть сказати, я тебе люблю, я тебе люблю. А треба казати, я тебе люблю, я тебе кохаю, ти в мене сама краща. І ці речі треба говорити, і не бувати, і не забувати. А ми деколи з часом думаємо, ну все, тухне любов, немає вже кохання, воно вже вроді перетвориться в дружні стосунки. Шановні, дружні стосунки, ото що ми сказали, і оце кохання, і щороку побачення жінки треба, візьміть собі за правило, все нове-нове побачення робити. Але в різних ситуаціях, і кращих, і зичних. Таких, знаєте, що вона аж відчула, оце клас, оце любов. Розумієте, і воно, знаєте, його треба підсилювати постійно, але треба бути завжди тверезим, в першу чергу тверезим. Тільки на тверезу голову можна такими речами керувати, розумієте? В тебе енергія є, і ти можеш, і саме головне, що не забувати ці 5 рівнів стосунків. І от тоді ця любов вас вічна. Ну ось ми мусимо завершувати.